Маша і ведмідь. Невловимі месники. Оголошення. Потрібна няня для двох дітей-янголяток. Просіть, що хочете. Ugh!
Чарівне кіно. І щодня Михасю, нове. Годі усе зі мною гаразд. Я просто прибрати та захотіла. Те, що було давно, знову оживе. Медична довідка. Росте й дорослішає. Ти знаєш, я тут ненароком і виросла, і подорослішала. Ти справді виросла? Угу. Ну все, завтра забираю. Ну ось і все. Завтра я вже їду. Піду в
уже і я. Ну гаразд, гаразд. Хай буде так. Переночую ще разок у тебе. От якби це чарівне кіно у житті знайти. Тільки скрізь мріяти все одно, завжди будеш ти. Thank you.
щоб я ще хоч раз. Ні, ну це ж треба так. Ну, може поясниш, як діло було? Та я, воно саме, ну, словом. Ну, словом. Ну, словом. Спочатку все було, краще і не вигадаєш. Ти тільки подивись на нас! Ми вже такі дорослі виросли! Але тут як на лихо! Я така вже доросла стала! Вся дуже грамотна така. Оце вже я розумію. По-дорослому. Ну просто справжнісіньке доросле життя. Подорослішання тимчасове. І от ми знову тут. Ні, я вже так більше не можу. Спасибі. А хто це пив із моєї чашки? І яка це свиня спала на моєму ліжку? Я вас питаю! Головне, що всі мені знову раді. До казки на гостини.
не зловиш ти його ніяк. Я кохання тишині крила, не зловиш ти його ніяк. Та-да-да-дам. Ану, дорогенька, закохуйся в мене. Ось, милий мій, довіку я його. Тоді не діставайся ти нікому. Треба було б додати трішки драматизму. Ніщо, ніщо нас не розлучить. Один, однесенький поцілуночок, і буде він знову мій. Піду я краще Михасику покажу. Він точно оцінить силу мого мистецтва.
Рождество! З вітерцем. Інструкція. Клас! Гей! Хлоп'ята! Підйом! І до праці! Та-дам! Що? Подобається машина? То слухайте! Головне все робити, як книжка пише. Читати вмієте? До праці, хлоп'ята! Але найперше... Їхати. А це воно отаке.
Отже, головне – усмішка, а все решта – за посібником. Вони що, читати не вміють? Час для навчання. А,